постріли в коліна кажуть нам про те, що людей катували. Зв'язані позаду руки скотчем кажуть про те, що людей довго тримали і намагалися отримати від них будь-яку інформацію. Знайдено тіла на території Київської області 1316 вбитих і закатованих людей. Більшість з них – це вже близько 700 людей, які вбиті з вогнепальної зброї. Сьогоднішній день робоча, скажу так, цифра приблизно 213 тіл загиблих ми поки не встановили. Щодня встановлюємо і що іноді з'являються от нові. Щодо осіб, зниклих безвісті, і не виключаю, що саме ці тіла в тому списку, це 322 людини, наразі місце перебування яких невідомо після проведення агресивної війни на території Київської області.